Доброго дня, слухачі! Мене звати Аня Крихно, та мій голос ви сьогодні чутимете. Сьогодні в нас в гостях на аудіодоріжці Богдан Семенченко, музикант, якого ви можете знати як фронтмена гурту «Комісія». Однак, нещодавно на сторінці комісії був допис, в якому зазначилося, що гурт пішов на паузу невизначеної тривалості. Тим часом Богдан займає роль у запуску нового музичного проєкту «Ореол». Що трапилося з гуртом та спричинило цю трансформацію? Запитаємося у Богдана, а також розглянемо питання проблеми інтеграції української музики в європейський музичний простір. Як говорити до іноземного слухача? Як говорити до нього про війну, коли європейське суспільство втомилося чути про війну в Україні? Поговоримо про місце цих речей у творчості сьогодення та як створюється конкурентноздатна музика. Послухаймо. Привіт, Богдане! Привіт. Привіт, Богдане! Раді тебе тут сьогодні бачити і чути. І розкажеш пару слів загалом, чим ти займаєшся і як ти охарактеризуєш свою діяльність? Я працюю зі звуком і музикою. Я музикант, саунд-продюсер, інженер звуковий. Я in my day job я працюю з синтетичними голосами. In my night life я інді-музикант, живу в Афінах і якось існую. Давай трошки тоді зануримося в твій бекграунд і дізнаємося, з чого почався твій шлях у музиці. В музиці в цілому почався ще з музичної школи в сиву давнину в Кропивницькому. Шлях як, скажімо, музиканта, мабуть, почався вже в Києві, коли я там навчався, і з групи «Комісія». Зустрічі із Жорою Штілевим, Сашою Пчеліним, Артуром Лісним. Ми створили бенд, грали різну музику, почали з інді-року, грали навіть щось схоже на альтернативний рок, на якийсь такий ракешник. І потім перейшли до більш витонченої музики. Грали фанк, диско, інді-поп. А розкажи взагалом, як, коли ви почали діяльність проєкту «Комісія», ти був, так би мовити, його фронтменом, якщо так правильно сказати. Можна так мовити, да. В який момент проєкт став медійним? І в який момент ви відчули із ребятами те, що вас починають слухати і впізнавати? Перші відчуття впізнаваності, воно, мені здається, було ще в момент, коли ми на самому початку брали участь в рок-батлах так званих. А так, щоб саме вже реально на концерти почали ходити люди, це, мабуть, вже після виходу першого, прости господи, на той момент російськомовного альбома, міні-альбома «Сюда». І тоді ми вже відчули, що люди купують квитки, ходять, кудись кличуть люди, організатори, яких ми навіть в очі не знаємо. Тобто почалась діяльність, то як ми з англійської мови перейшли на російську. На той час це здавалось круто. Тобто це був 16-й, 17-й, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й рік, 22-й. І чи пам'ятаєш ти початок повномасштабного вторгнення? І як ви його із групою пережили? Ми на той момент з моєю дівчиною були в Греції у відпустці. 20 лютого ми приїхали сюди і дізналися про повномасштабне вторгнення з новин. Це було дуже жорстко. Не так жорстко, якби ми були в Україні, звичайно, але це був трошки шок. Ми залишились в Греції з нею. Жора в той момент, наш клавішник, перебував також за кордоном, здається, у Вірменії, і інші хлопці в Києві. І далі впродовж починаючи з кінця 22-го року, ми почали діяльність концертну в Європі, грали charity tours, збирали гроші для Збройних сил України і грали музику свою, намагалися випускати щось, колаборувати віддалено. І от ці роки вони відбувалися якось так. Так, це так, як ви продовжували свою діяльність. Я так розумію, що хлопці, які лишилися в Києві, барабанщик і басист, вони виїжджали, аби працювати разом із вами через Міністерство культури. А коли це все стало складніше, то, наскільки я знаю, над останнім альбомом ви працювали взагалі, над останнім релізом ви працювали у режимі онлайн. Так,
Так, і цей реліз, він задумувався як реліз комісії, але в процесі роботи, оцієї онлайн-роботи, і вже після 3,5 років життя в різних містах, різних країнах, це вже трошки стало менше груповою діяльністю, на жаль, і ми говорили про це, багато говорили ще до цього під час турів наших, під час наших зустрічей, що певна зміна формату, вона якби допустима, і я запропонував відділити цей матеріал в новий проєкт з назвою «Ореол». Так треба, та пам'ятай, що це все також не назавжди. Все мене, все мене, все мене. Все мене, все мене, все мене. Тобто на даний момент гурт «Комісія» припинив свою діяльність і працює проєкт «Ореол». Ми зрозуміли, що спричинило появу гурту «Ореол» як відокремлення діяльності музикантів, але чим, на твою думку, саме відрізняється «Комісія» і «Ореол» в плані своєї роботи, напрямку і слухача, до якого музика адресується? В першу чергу я відчув, що ця робота на віддаленні, вона переклала дуже багато акценту діяльності на мене. І це не так, як відчувалась комісія до цього. Комісія — це в першу чергу навіть наскільки, не тільки, тобто група, а ще й наша дружба. А декілька років створення музики в домашній студії перетворили це на щось інше. Я відчув, що це вже не комісія, тобто це або комісія має переродитися у цей формат, або можна прийняти все як є, що це справді щось нове, і продовжувати це як новий бенд. Як бенд, по суті, зараз це мій сольний проєкт на даний момент. Аудиторія також зміниться. Це також і українці, і закордонні слухачі, але це точно не те ядро аудиторії, яке було у нас раніше. Так, оскільки ми з тобою трошки взаємодіємо і начебто працюємо, і у нас в планах є колись зробити концертний тур для проєкту «Ореол» і так далі, то ми якраз трошки дискутували про тему аудиторії. Але наскільки я пам'ятаю, на початку, я так розумію, що це всі ці думки все ще у процесі формування, але проєкт «Ореол» задумувався як україномовні і англомовні треки, але так само вони залишаються україномовними, але вони ідуть не тільки на українську аудиторію, а шукають і європейського слухача так само. Але при цьому вони готові спілкуватися, композиції готові спілкуватися із європейським слухачем українською мовою. Exactly, абсолютно. Моє бачення — це таке, що мова як така, як медіум, вона безумовно дуже важлива. Але в той же момент мова — це якби окраса, треку, пісні якоїсь. Вона також створює якусь атмосферу. Наприклад, для мене, коли я зараз слухаю музику, досліджую в цілому музичну культуру світову, я помітив за собою вже останні декілька років, що мені стало значно менш важливо, якою мовою співають цей твір. Умовно, коли я слухаю інді, поп той самий італійською мовою, я уявляю собі цю Тоскану, Болонью, місця, звідки ці ребята вийшли. Вони додають своєї окраси цьому всьому. Коли я слухаю бразильську музику, я чую там Ріо-де-Жанейро або іспанську музику і так далі. Це можна продовжувати, це зрозуміло. І в той же момент мені здається, що немає серйозного бар'єру для того, щоб слухач, який не знає українську мову, вайбив під трек українською мовою. Залежить це все від того, наскільки ця музика буде в цілому звучати актуально, наскільки слухач буде готовий відкритися цьому всьому. Тому що є ж такий елемент, скажімо так, мови і культури, які вже в мейнстримі там
десятиліттями, століттями. Тобто португальська музика – це абсолютний бренд, італійська музика – це абсолютний бренд, французька, німецька і так далі. І є мови, які просто не є ще брендом. Да? Українська мова, вона доволі загадкова, да? Для слухача. Угу. І в цьому є і виклик, і якась авантюра, і це цікаво. Угу. Ну от скажи, на твою думку, коли європейський слухач слухає українську музику, то що він уявляє? Чи уявляє він Україну в цей момент? Які місця України він уявляє в цей момент? І як він це відчуває? Це цікаве питання. Це хороше питання. Я думаю, що навіть незважаючи на очевидну там відповідь, яка зараз напрошується, щось пов'язане з війною, з героїчними збройними силами і так далі, у людей є певне уявлення про Україну. У людей, особливо, які плюс-мінус цікавляться цим світом навколо, а не просто сидять і дивляться Netflix. У них є певне уявлення про Україну як про східноєвропейську країну зі слов'янськими людьми, з певною естетикою. Я думаю, люди плюс-мінус можуть уявити, як виглядає собі Київ, що Київ – це таке місто, розділене великою річкою, там якісь є купола. Угу. Я дуже спрощую це все, Так. симпліфікую. Тобто я впевнений, що певні картинки, вони будуть, а навіть якщо їх не буде, ми провокуємо людину їх відчувати. І як на мене, нехай це не звучить якось дуже пафосно і епічно, але в цьому є виклик, за який приємно взятися, навіть якщо це не принесе мені там в короткостроковій перспективі, я не знаю, визнання, грошей і так далі. Але про це якраз і цікаво поговорити, про інтеграцію української музики, європейську музичну сцену, європейському слухачеві. І якраз про цей конфлікт, який ми спостерігаємо зараз, коли особливо все більше і більше українських митців з'являються на міжнародній сцені, бо європейське суспільство начебто на 4-й рік повномасштабного вторгнення втомилося від війни та від всього українського, так би мовити, а українські митці навпаки стали більш активними у ролі культурних діячів за кордоном наразі. І от як поєднати ці дві реальності, і як нам варто будувати діалог між презентацією чогось нашого українського і підносячи це аудиторії, яка вне контексту, і при цьому не будучи травмоцентричними, якщо це поняття взагалі існує. І як це загалом позиціонувати? Бо от я, наприклад, буквально сьогодні гортала стрічку, і там шукають асистентів, і всі роблять українська виставка у Касселі, виставка українських митців у Касселі. Ми шукаємо на українську виставку в Берліні, і начебто це все якось дуже неспецифічно. Начебто оце позиціювання якоїсь події, якогось мистецтва як українське уже не притягує до себе, а навпаки може відштовхувати. Ну, те, з чого ти почала, це абсолютно правда. І я думаю, що те, що українські митці зараз стають більш активними за кордоном, пов'язано також з тим, що перші роки життя за кордоном були для багатьох людей і для мене, для, умовно, артистів-митців, доволі хаотичними. Також, я думаю, є відчуття у деяких людей, у мене, можливо, також. Певне почуття провини за те, що ти живеш за кордоном, воно якби не може тривати вічно. Тобто закриватися в собі і закривати свою творчість в собі, як українського митця за кордоном, воно, ти можеш це робити певний час, але потім, якщо ти плануєш серйозно цим займатися, то ти просто не можеш вже дозволяти почуття провини чи якимось таким негативним емоціям зупиняти тебе. Тому, можливо, на когось це також впливало зараз і впливає. А чи відчував ти, як музикант, разом із своїм гуртом, якусь хвилю підтримки на початку повномасштабного вторгнення і інтерес до вашої творчості через те, що ви з України? Та насправді, звичайно, ми їздили на Tallinn Music Week, і було відчуття, що там дуже людям цікаво почути нас. Ми робили презентацію фонду Musicians Defend Ukraine в Талліні. Ми на кожному концерті ставили український прапор. Усюди це сприймали дуже добре.
Ми зі сцени говорили про Україну, про війну. І, звичайно, був цей момент. І я думаю, що він нікуди не дінеться насправді, і це не є чимось навіть поганим. Буде значно гірше, якщо нас в Європі перестануть сприймати як ребят з розірваною війною країни, умовно, яка бореться за існування і знаходиться в неймовірно складній ситуації, коли люди реально почнуть сприймати нас як просто артистів з якоїсь східноєвропейської прикольної країни навіть. Тобто люди мають про це пам'ятати, інакше одна з великих цілей діяльності українських митців за кордоном буде, не виконана. Угу. Тобто ти не відчув значущого різкого спаду інтересу і підтримки чогось українського? Він є, звичайно, на побутовому рівні. Мені кажуть, тут ребята в Греції, вони починають менше чути про війну в Україні з медіа і так далі. Але це також та частина діяльності, яку артисти мають проводити, говорити з аудиторією. І це, я не думаю, що це про травмоцентричність, як ти казав, хоча це цікавий point of view. Мені здається, просто це як реальність. Тобто зараз, наприклад, ребята в Україні, вони не обирають жити в спокійному середовищі чи з небезпекою, умовно, вечірнім цим адреналіном, або просто з незручностями з приводу відсутності електрики, опалення і так далі. Тобто вони не обирають цьому. Так само ми, коли представляємо українське мистецтво за кордоном, ми не зовсім навіть можемо обирати представляти себе умовно як артиста з країни у війні, скажімо так. Ти не можеш це обрати, це просто факт. І це не про те, що ти намагаєшся виїхати на травмі, це про те, що ти просто констатуєш факти, про які, умовно, якби ти виступав в Україні, ти не міг би забути. Угу. Так само і в Європі слухачі, які слухають, бачать, дивляться, сприймають мистецтво з України, у них не має бути вибору, якщо чесно, мені здається. Твоя відповідь зрозуміла. Але це риторичне питання, чи робити вигляд митцям, що ми такі ж, як всі, забивати на якийсь бекграунд, через те, що це може стати більш успішним кейсом, якщо ти не будеш кожен день усім на вулиці нагадувати про речі, про які вони не хочуть чути. Трабл в тому, що якщо мистецтво якогось окремо взятого митця не вартісне чогось без цієї травмоцентричності, то це вже інше питання. Тобто це певний акцент на війні, певний акцент. Я не кажу, що він в центрі всього, але він має бути завжди. Але якщо митцю немає що запропонувати взагалі, і він конкурує умовно на цьому всьому середовищі через те, що він з отакої незвичайної історії, то, звичайно, це не супер круто. Мистецтво має бути конкурентно здатним, без будь-якої травмоцентричності, давай скажемо, цікавий термін. Так. Тобто головне, щоб в цьому всьому все ще були почуття і щирість, що торкаються усієї творчості. Це має бути відрефлексовано також. Це має бути щиро. Це не має бути також тому, що так треба. Це не обов'язково має бути темою творчості, да? Це щось, про що ти говориш з людьми, це щось, про що ти нагадуєш, це щось, про що ти не намагаєшся штучно забувати, чи навіть не штучно. Так, тобто, якщо робити конкурентно здатну творчість, українська музика, український музичний простір може бути конкурентно здатним європейському музичному простору, може бути на одному левелі, рівні і навіть краще. І для того, аби це сталося, нам не обов'язково забувати про контекст загалом. Тоді таке питання наостанок. Що може зробити кожен український музикант, щоб зменшити дистанцію між європейською музичною сценою і українською? Писати класні пісні. Раз. Не сидіти в собі і не боятися себе показувати. Два. Мабуть, підходити до діяльності серйозно. Тому що, мені здається, в Європі ціниться комплексний і системний підхід до будь-чого. Тобто, якщо ти робиш музичну діяльність аби як, навіть не тільки в плані творчому, а в плані організаційному,
то це складніше подати як щось конкурентно спроможне. Звичайно, тут я говорю дуже розумними фразами і дуже класно, теоретично показую свою підкованість. Практика це, звичайно, інша річ, але, як на мене, так. Да, тобто ці всі нюанси, це є нюансами і обставинами країни, яка знаходиться у війні. Тому тут ще нашу формулу успіху і наш шлях нам треба ще намацувати і шукати. Yes. Супер, дякую, Богдане. Бажаємо якомога більше українських і європейських слухачів гурту Ореол. Дякую, Аня, дякую за запрошення. Добре поговорили, мені здається. Цей подкаст був записаний в рамках програми «Віднова Plus Engagement» за фінансовою підтримкою Європейського Союзу та за допомогою Berlin School of Podcasting. В подкасті лунали декілька композицій. Гурт-комісія «Насипай», комісія «Пінг-понг» та «Ореол. Все мене». Я Аня Крихно. Дякую вам, що були з нами сьогодні.